Як си гадаєте, чого село Кушниця кличеся епін Кушниця? Якся так стало? Яка історія цього слова? За сякое дуже люблять часто поспорити ай старші, ай молоді май, і чули много інтересних гіпотез, та й ачей треба би з цим розібрати. У цьому відео ви розникаємо 4 основні гіпотези походження з самого слова кушниця. І це суд гіпотези, котрим знаходив авать на інтернетові, авать чув від простих людей. Ясно, що це не суд гадають усі гіпотези, а й лише ті, котрі моїм позором визирають доста правдоподобно. Гіпотеза перша. Кузниця. Є така гіпотеза, ось самое слово кушниця походить від слова кузниця. І ця гіпотеза базована на легенді за кузню, котра колись була на Ковачевому полі. І за ту легенду наше село якраз зачалося із того одного газди, котрий поклав був кузню на тому полі і ковав зброю на Броницький замок. І це дуже красна така газдівська легенда, айбо тяжко повісти наскільки вона є реальна. Бо із лінгвістичного никання не дуже понятно, яким путем кузниця перечинилося на кушниця. У нас всяких фонетичних перетворень у других словах не є. І за друге, із географічного никання, іще 100 років назад кушниця кінчалася не там, де вона є тепер. Селося кінчало там, де тепер штація, і це файно видко по кадастровим мапам. Та ще не так давно люди жили майбільш по вершках, гурі потоками гікою долині, де тепер є село. Гіпотеза друга. Кукниця. Є гіпотеза, село бере назву від гори Кук, котра є майблизько від нам полонинов. А й бутуй зась туті самі проблеми, які і у спередущої гіпотези. Лінгвістична проблема неясне перетворення кукниця у кушниця. І друга проблема географічна, наприклад, село Лисиче, авать Суха, суд многим майблизько від Кукові, та чого вони не дістали назву від цієї гори, а іпин Кушниця. І це я вже ніч не кажу, села з бока Міжгір'я суд ще майблизько. Гіпотеза третя. Кучниця. Дальша гіпотеза каже нам, слово кушниця іде від слова куча, котре у нашій бесіді є синонімом слова хижа. Значить, за цією гіпотезою, кажеться, село було повне хижів, що, доста реально звучить, не? І це звучить доста правдоподобно, бо люди направду живуть у кучах, та й звукозаміна з «ч» на «ш» є многим май реальна. У нас є приклади, де «ч-н» переходило у «ш-н» у говорах Верхньої Боржави. Та й знаємо, слово кучня, авать кушня, сохтувалося в нас сказати на таку, калибу і на дриварку на кошениці у хащі. Та й послідня, четверта гіпотеза від слова кошениця. Є гіпотеза, слово кушниця іскапчано словом кошениця. У одній лінгвістичній роботі наведена гіпотеза, саме слово кушниця є просто маломай старою формою слова кюсниця. Це слово ми можемо вчути так і у сусідах, у Березниках, наприклад. Так само і по-українськи є слово кісниця, місто деся косить. Та за цією гіпотезою кушниця є просто майстарою формою слова кюсниця. Вислідка. Раз визира так, май реально, моїм позором, є гіпотеза номер 3. Слово кушниця іде від слова кучня, авать кушня. Бо тут із язикового позора дуже понятне перетворення одного слова в друге. Та й історично усе лігат доста добрі, бо люди справді жили по вершкам і справді мали повно тих колиб на кошеницях у хащі. Як так. Та що, розкажіть мені, будьте добрі, видки ви, та й це знаєте історію свого села, це знаєте історію назви свого села Ватьвароша. Буде мені дуже інтересно почитати. Пишіть мені в коментарі. На цьому раз конець. Красно вам дякую. Майтеся.